Усім доброго дня. Хотів в цьому відео хотів би вам розказати, чому я саме вибрав цей гібридний інвертор Solvox на 6 кВт, а не DEA. Я його довго чекав. Він взагалі, Solvox його випустив у 2023 році, десь середина, а в Україну він попав у 2024 році, теж десь середину 2024 року. До цього я, звичайно, ще міг купити DEA, але я його не купляв. Чому? Тому що хто дивився мій канал, то бачили, що в мене я використовую сонячні панелі американського виробника First Solar серія 6+, 455 Вт кожна панель має. От. Вони є особливі, от. По якості вони відрізняються дуже від китайських, як небо і земля. Перш за все, по самому виконанню First Solar йде дуже класна гофрована алюмінієва рама. От, дуже жорстка, на ній йде скло перше, потім йде, на це скло лягає така генеруюча плівка, на основі яка покрита хіміотеорит кадмія, яка генерує електроенергію від сонця. Далі, покривається вона другим шклом, здається 2-мм загартованим з антибликовим покриттям. От, китайський, ну, далеко взагалі по якості не дотягує. Далі, по технічним характеристикам. Американські панелі, американська ця панель First Solar, вона генерує холостий хід 222 вольта постійного струму. Китайська в той час там від 30 до 50 вольт, зато ампераж First Solar, він менший, 2,58 відкритий холостий хід ампера. В китайській десь там може бути 13, як який плюс-мінус. От. Тому, якщо я беру дві цих панелі First Solar, підключаю послідовно, в мене виходить на виході з двох панелей десь 450 вольт. В холодну пору доби цей показник десь 460 може підвищуватись, трошки більше, туди-сюди пригати. От. Де я б не підійшов? Чому? Показую. Дивіться. Бачите, тут в мене ампера контролю від 80 до 520 вольт. В DEA від 150 до 420 вольт. Тобто воно не підійшло б мені під ці панелі американські. Плюс тут є 16 ампер на кожен хід сонячний. Тут два сонячні входи на кожен по 16 ампер. Де є 13. Тобто на цей можна більше панелей навішати. От. Це була перша, скажімо так, критерій, по якому я вибирав саме цей інвертор. І тому що він дуже класно з сонцем працює, ну дуже класно. У мене були і китайські всякі від дешевого, і там дешевий якийсь 5,5 кВт був, я навіть не знаю, там назви навіть не було. Паршиво генерував сонце. Потім Анер був 10-2 кВт, він звичайно краще генерував. Ну це ще краще генерує сонце. От. Де я кажу, що ну так як слухав по відгуку, як де я гірше генерує. От Huawei. Huawei, ці такі мережеві інвертори, то вони під зелений тариф краще генерують, чим DEA. Бо люди ставили після Huawei DEA, то кажуть, що DEA це взагалі щось погано сонце працює. А це взагалі суперово зі сонцем працює, Solvox. От. Далі, які його переваги? Цей інвертор офіційно завозиться в Україну. Взагалі не цей інвертор, а вся техніка Solvox. Офіційно завозиться в Україну через офіційного імпортера, представника. От. Який працює з дилерами, наприклад, я є дилер, так? Я працюю з клієнтами, а представник працює з дилерами. От. Якщо, наприклад, в клієнта щось стається з інвертором, між іншим 5 років дається гарантія на цей інвертор, офіційна гарантія 5 років, такого ніде немає, на акумулятор 10 років. Якщо, наприклад, стається щось з інвертором, клієнт відправляє мені його, я офіційному представнику його або ремонтують, або замінюють. Ну, так як мені розказували, що його просто замінюють. От. От. Тобто в DEA гарантії як такої немає. Вона завозиться, в нас немає офіційного представника в Україні техніки DEA. Тому хто, кому там, хто розказує, от у нас там гарантія один рік, це вам гарантія один рік від магазину. Якщо щось з людини стається, вони кажуть, вибачайте, це не гарантійний випадок. Тому, хто хоче техніку з гарантією, от вибирайте Solvox. Хто хоче якісну техніку, теж Solvox. Тому що DEA, якщо відкрити внутрянку Solvox і DEA, то DEA гірше має виконання, Solvox краще має виконання і плат, і всього, і шлейфів, і всієї електроніки краще. От.
Тому Solex це як Tesla серед автомобілів, я нараз повторюю. От, да, тут є один вентиляторний внизу, який зараз, в принципі, працює. В ідеї немає, ідеї тихіше. Зато ідеї дуже гріється сильно. Цей вентилятор-кулер не дозволяє перегріватися інвертору. Там максимум 50 градусів не бачу на радіаторах, а ідеї буває 80, люди в Ютубі розказували і дивився. От. Тому так. Наприклад, ще під мої ці сонячні панелі FirSolar техніка Victron теж не підходить, тому що там MPPT-контролер 450 вольт максимум. А ми не можемо під максимум підбирати, тому що в холодну пору доби вольтаж збільшується, може просто згоріти цей MPPT-контролер. Тому не підходить під ці американські Victron. Чому саме американські ці FirSolar, хто не знає, тому що вони краще генерують енергію в пасмурну погоду, тобто весна, осінь, зима. От. І навіть було таке, що літом була така сонячна погода з хмарками де-не-де, потім вітерець такий був холоденький. І в мене взагалі 8 сонячних панелів FirSolar, 455 Вт кожна, це виходить 3,6 кВт. То я бачив там 3,7 з копійками кВт він генерував. От. Ну, це було, якщо там холодний вітерець якийсь прилітав, тому подібне. Коли, звичайно, що сонце стоїть, спека, як це в нас було, під 40 майже. Ну, то, звичайно, що номінал воно не віддавало 3,6 кВт. Та й жодна китайська жару не віддасть, тому що нагрівається. От. Але саме плюс цих панелей, що вони менше деградують, чим кремнієві, тому що FirSolar – це технологія таурид-кадмія, а не кремнія. Кремній швидше деградує, а ця технологія набагато менш деградує, тобто вона більш довговічніша. І тому в мене впав вибір на цю техніку, я нею задоволений, собі нею сам користуюся, людям раджу. От. І що хотів сказати? Що робіть правильні висновки? Вибирайте техніку з гарантією. От. І щоб вона вас радувала. Це саме головне, щоб вона новий раз поставили і забули. Тому всім гарного дня чи вечора, хто коли дивиться. До побачення, до наступних відео.